Американка Елісон вивчила українську за рік. Каже, почала цікавитись мовою у вересні 22-го, щоб більше знати про війну в Україні. Спочатку слухала звернення Зеленського до народу, потім вчилась у різних застосунках. З квітня почала займатись із вчителем онлайн. А тепер намагається усіляко оточувати себе українським контентом. Я дивилась українські фільми та серіали, слухаю українські подкасти. І я читаю і пишу українською щодня онлайн, по українській мові, і звуки, яких немає в англійській, наприклад, ніякий знак. Все важко вимовляти деякі слова, але мені просто потрібно тренуватися. Чула Елісон і про поляницю. Я чула про це, і я розуміла, чому це важливо. Це гарний приклад того, що мова – це щось більше, ніж просто слова. Звичайно, мені подобається, яка красива мова, але історія мови важливіша. Українська дійсно має багатовікову історію, кажуть мовознавці. Своє відділення від праслав'янської вона почала в 6-7 столітті, а потім боролись за існування. Фактично, кожне десятиліття на Україну хтось нападав, намагався зробити її частиною іншої культури, намагався нас знищити. І тому виділити якесь десятиліття, якийсь етап, коли ми спокійно розвивалися, ну, мабуть, неможливо. Це завжди було якось так попри заборони, попри якусь боротьбу активну. Попри 200 заборон української мови, вона жива та одна з найбагатших. Має майже 150 тисяч слів та до 30 діалектів, каже мовознавиця. Мовна система досить розвинена, тому що велика кількість слів. Доросла людина розуміє десь 35 тисяч слів, а у повсякденному житті ми зазвичай використовуємо 10 разів, мабуть, їх менше. Те, що росіяни не можуть вимовити слово «паляниця», пояснюється милозвучністю та м'якістю української мови. Справа в тому, що в російській мові немає м'якого ці, так і росіяни, у них артикуляційний апарат просто непризвичайний вимовляти цей м'який приголосний. Мелодійність української мови була визначена нещодавно у Франції, де на курсах для молодих мам пропонувалося жінкам вивчати саме українські колискові, бо відповідників немає жодна мова світу. З початку повномасштабної війни мова стала символом національного об'єднання та боротьби за незалежність, каже Валерія. Є багато людей, яким як відрізало. Тобто от вони раніше говорили російською або в перемішку, або це був якийсь суржик, а зараз вони намагаються відрізати від себе все російське, огортають себе, так би мовити, цим контентом українськомовним і почувають себе комфортніше в цьому. Ще Олесь Гончар писав, зостатися без почуття до своєї мови означає зостатись з пустою душею. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».